Доброго дня! Продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон, і ми починаємо денний випуск новин. Отже, відносини між Україною і Польщею мають стратегічне значення. Україні непросте минуле, але має бути дружнє майбутнє. Про це під час зустрічі з надзвичайним та повноважним послом Польщі в Україні Генріком Літвіном сказав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. В ході зустрічі очільник уряду зазначив, що Польща і Україна – близькі дружні держави, які мають загальне непросте минуле і повинні отримати загальне і дружнє майбутнє. Стосунки між Республікою Польща і Україною є надзвичайно важливими. Я не буду перебільшувати, коли скажу, що вони є стратегічно важливими. І весь час перебування вас на посаді посла, він був продуктивним щодо поглиблення наших двосторонніх стосунків як на центральному рівні, так і на регіональному, на місцевому рівні. Очільник українського уряду зазначив, що Польща підтримувала нашу країну в питанні проведення реформ, зокрема, що стосується децентралізації та місцевого самоврядування. Ми теж, зі свого боку, завжди, як держава, як ваші друзі, завжди намагалися і будемо намагатися на майбутнє вибудовувати абсолютно дружні, конструктивні взаємостосунки. І я думаю, що зараз це є надзвичайно важливим. Я радий, що з початком праці вашого уряду ми зауважили дуже швидкий ріст активності між міністеріальних контактів. Їх вже від початку травня було дуже багато. Посол подякував Володимиру Гройсману за співпрацю. Він також відзначив зусилля уряду в розвитку польсько-українських відносин. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Апеляційний суд Миколаївської області розглянув скаргу одного з підозрюваних у справі вбивства в Кривому озері – Олександра Причепойди. Захист вимагав змінити утримання підозрюваного під вартою на домашній арешт, але прокурор Камінська зазначила, що звільнивши підозрюваного із-під варти, є ймовірність того, що він почне переховуватися від слідства, а також незаконно впливати на свідків та експертів. Керуючись статтями 177, 183, 392, 407, 422 КПК України, апеляційний суд постановив апеляцію захисника Канівця на ухвалу слідчого судді Центрального районного суду міста Миколаїв 25.08.2016 року залишити без задоволення. Ухвалу слідчого судді Центрального районного суду від 25 серпня 2016 року, якого задоволено про питання слідчого прокуратури Миколаївської про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Причепойди Олександрівни залишити без змін. Ухвала апеляційного суду вступає в силу з моменту її проголошення і остаточною, оскарженням касаційному порядку не підлягає. На цьому судове засідання оголошується закінчено. 76 курсантів Кіровоградської льотної академії Національного авіаційного університету присягнули на вірність батьківщині. Урочистості відбулись на території Миколаївської 299-ї бригади тактичної авіації, адже саме тут протягом останнього місяця хлопці і дівчата теоретичні знання підкріплювали практикою. Вже вдруге курсанти академії практикуються в Миколаївській авіаційній бригаді. Курс навчання триває 29 днів. Протягом цього часу майбутні офіцери живуть у наметовому таборі і осягають тонкощі військової науки. Почали свої військові науки, стройову підготовку, підготовку за фахом, згідно тих спеціальностей, які вони обрали військових. А саме це офіцери бойового управління, керівники посадки літаків та вертольотів та офіцери штабу. Вчора курсанти присягнули на вірність Україні. Ще протягом місяця триватиме атестація і вони отримують звання молодшого лейтенанта запасу. Цікаво, що останні три роки до академії охоче йдуть дівчата, яких приваблюють суто чоловічі спеціальності. До речі, вони демонструють відмінні результати в навчанні. Вони вже особисто знають, навіщо це навчання їм потрібне, де вони мають використовувати офіцерське звання. І підхід до навчання у дівчат зовсім інший. Причому в тому році вже в даній військовій частині пару дівчат, які закінчили збори в тому році, проходять службу на офіцерських посадах.
Аліна Михайлова планує продовжити службу у Збройних силах України. Отримала спеціальність співробітника по забезпеченню польотів. Захотілося служити в органах, захищати Україну. Мені дуже сподобалося. Насправді, спочатку мені казалось, що буде дуже важко, але, ви знаєте, добре командування, ми здружилися, ну, мені сподобалося, чесно. Втім, не всі ці курсанти стануть військовими. Певна кількість повернеться до цивільного життя. Марія Савицька, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Вже наступного тижня миколаївці святкуватимуть День міста, але, як з'ясувалися на прес-конференції з цієї нагоди, святкові заходи розпочнуться на тиждень раніше, вже з 3 вересня. Цього року організатори вирішили дещо відійти від традиційного святкування Дня міста. Значно розширили коло заходів, серед яких не тільки розважальні. Але основна мета проведення свята залишилась незмінною. Основний меседж проведення в цьому році Дня міста – ну, в принципе, как и обычно, но мы на этом сделаем большой, скажем так, уклон. Это мы его проводим для горожан города в праздничной такой домашней обстановке. Поэтому хотелось бы, пользуясь случаем, всех горожан пригласить на празднование Дня города. Афиша у нас уже висит на сайте городского совета. Заходы, которые будут проходить везде, во всех районах города. Одним з таких заходів є форум розвитку міста, на який запрошуються небайдужі городяни з креативним, сучасним баченням життя Миколаєва. Ми будемо говорити, ми будемо залучати якихось людей до того, щоб наше місто розвивати, бачити, яким воно буде завтра, післязавтра. Ось. І того, я думаю, що ми не тільки будемо святкувати, а ми будемо фантазувати на рахунок того, яким би ми хотіли його бачити, яким воно буде. Того ще раз всіх запрошую до діалогу, до дискусії. Як це не дивно, але найбільш насиченими, серйозними заходами організатори вважають 3 вересня. Просто приглашаємо привести його цілий день з нами. Начинается он в 11:00 в концерт-холле «Юность» форумом городского развития, на котором будут выступать порядка 10 различных экспертов. Расскажут успешные истории развития других городов, какие-то конкретные внедренные проекты. А тих миколаївців, хто цікавиться культурною програмою, запрошують безпосередньо 10 вересня. Головним майданчиком стануть вулиця Соборна та головна площа міста. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом Миколаїв поповнився ще одним цікавим туристичним об'єктом. В дитячому містечку Казка після ремонту урочисто відкрили відомий паровозик. Оновленого улюбленця дітлахів бачила і наша знімальна група. На майданчику біля паровозика сказати, що людно – це нічого не сказати. Діти усюди. Біля локомотивчика, в кабіні, на ньому. Півроку тривав цей ремонтний марафон. А значить, і малюки не могли добратися до нього. Найбільше цікавість підігрівали останні дні, коли відремонтований паровозик від миколаївців відділяли лише мотузка з прапорцями. А ще майже перед самим відкриттям у топку було закладено капсулу часу взамін знайденої. Тепер вхід відкрито. Такому результату дивуються ті, хто відновив паровозик фактично з нуля. Я даже не ожидал, когда мы это начинали, что ремонт этого паровоза вызовет такой большой резонанс в городе. Поэтому все действительно следили за всеми этапами работы. Фактически тут действительно то, что мы его, можно сказать, построили большую часть заново, потому что он был насквозь прогнивший. Дійсно, ще півроку тому паровозик виглядав зовсім інакше. Доступ до кабіни машиниста було давно закрито, з нього поступово зрізали запчастини. Він просто розвалювався на очах. Ми прийшли зимою з дітками, це вже було після морозу, сніг зійшов, нам було дуже больно, дуга відійшла, вона заржавіла, і ми понесли цю дугу Юрію Любарову. Вот, і эта идея о ремонте уже зрела давно. Он очень сильно переживал за сохранность паровоза. Охранники за ним смотрели, но вот эта вот дуга была уже последней каплей. Оновлений паровозик виглядає зовсім інакше. Починаючи зі зміни кольору, він тепер яскраво-червоно-чорний. Такого видно здалека. І, звичайно, відкрили кабіну машиніста. Дітей з неї не витягти. Згадують і паровозик до ремонту. Лазили на кришу і от сюди, і от тут була щель раніше, от десь от тут, от. Я внутрь залазив. Понравилось, як його розкрасили, ну і що його взагалі зробили. Те, що тепер можна заходити внутрь, там красиво зробили. Дійсно, кабіна машиніста привертає до себе увагу і можна справді відчути себе у справжньому потязі нашого дитинства.
Палаюча, наче справжня тупка, це лише один з сюрпризів. Паровозик димить і гуде. Спецефекти вмикатимуть у вихідні. Крім того, в кабіні та машинному відділенні справжній міні-музей. Тут плакати з зображенням паровозів різних часів, а також інструменти машиніста. Для учасників урочистостей організатори підготували цікаву зустріч. Напередодні свята з'ясувався факт. В Миколаєві мешкає родина машиністів, які мають безпосереднє відношення до паровозика сказки. Дід та батько Володимира Михайловича були на ньому машиністами. Сім'ї нашій стажу більше 200 років. Щоб точно підсчитати не можемо сказати. Цей паровоз, що ззаді нас, коли-то був на Полтавському депо. Там начальником депо був Наумов Михайло Дмитрович, мій дід. Після того, як він ушов на пенсію, був начальником депо мій отець, Наумов Михайло Михайлович. У діда моєго було три сина, всі машиністи. А поки діти штурмують кабіну машиніста, урочистості тривають. А значить, тривають і сюрпризи. Цього разу від «Укрпошти». Ми підготовили спецмарку з цим паровозиком, можете в цьому убедитися. І конверт, да, порядка 30 комплектів. І один сюрприз ми підготовили непосредственно в дитячий городок «Сказка», який ми укажемо чуть позже. На конверті зображено різноманітні місця казки та логотипи учасників реставрації паровозика. У вільному продажу марки знайти буде неможливо. Розпоряджатись ними буде виключно керівництво дитячого містечка. Відбувається церемонія спецгасіння марки. Показують і той самий сюрприз – аркуш, власна марка, що складається з 28 марок, на якому зображений паровозик. Далі триває концерт. А поки гості розважаються, директор казки лише трохи відпочине. Попереду нові цікаві проекти. У сказки у нас есть несколько проектов уже, которые прошли экспертизу, и проектов капитального ремонта, потому что сегодня в сказке многие объекты нуждаются в капитальном ремонте. Но прежде всего нам надо утвердить генеральный план развития, концепцию развития, потому что мы сделали концепцию, по которой сказка преображается целиком, как весь парк. Нам залишається тільки побажати казкарям сил і добрих друзів для здійснення ідей. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Тож цей сюжет завершує денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. А наша інформаційна служба не припиняє своєї роботи. Вже о 19:00 розповім набагато більше. Лишайтеся з нами. Вдалого дня!